Більше тисячі дітей з Вінниці та області з'їхались на ялинку до театру імені Садовського. У розважальній програмі – вистава з Дідом Морозом та Снігуркою, конкурси, солодощі та майстер-клас із виготовлення новорічних листівок. Організатори радіють, адже сьогодні у залі аншлаг. Дуже багато, за один раз у нас проходить біля 600 дітей, за сьогодні ми вже майже зробили для 1200 дітей цей майстер-клас. Діти є як дуже маленькі, десь приблизно найменше сьогодні було десь рочків 2-3. Це було дуже цікаво спостерігати, як вона робить цю листівку, а самому дорослому, напевно, десь було приблизно 11, напевно, 12 років. Із підготовлених заздалегідь кольорових вирізок малеча клеїла на паперову картку символ 2017 року – червоного вогняного півня. Всередині листівки організатори пропонували кожному написати святкове привітання. 10 хвилин роботи і аплікація готова. Після майстер-класу дітки отримали подарунки. Департамент соціальної та молодіжної політики видає їм подарунки для малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, з багатодітних сімей, для малозахищених соціальних верств населення. Впоратись з великою кількістю дітей тренеру допомагали волонтери, серед яких і працівники патрульної поліції. Софія Бедерева, Андрій Солейко. Новини телеканал Вінниччина.